13 лютого до Куп'янська з'їхалися юні шахісти з 10 районів області. За підтримки народного депутата України Віктора Остапчука тут відбувся традиційний шаховий турнір на Кубок чемпіонки світу Анни Ушеніної. Большое спасибо Виктору Николаевичу Остапчуку. Вот то, что он делает, это нужное дело. Этот турнир, он по уровню даже выше, чем некоторые турниры проходят в других городах, в том же Харькове. Можно позавидовать по организации, по обеспечению, по присутствию прессы, по материальной базе. Турнір на Кубок Анни Ушеніної проходить в рамках проєкту Віктора Остапчука «Творча Слобожанщина». Цьогорічні змагання – наймасштабніші в історії турніру, розповідають організатори. Зібрали майже вдвічі більше команд, аніж попередні. Ви знаєте, дуже багато цікавих діток, якщо з ними займатися серйозним образом. А тренери хороші у нас в області є, то з них щось да вийде обов'язково. Анна Ушеніна через відрядження до Китаю на турнірі бути не змогла. Але вона підготувала відеозвернення, в якому побажала усім учасникам успіхів та наснаги в шаховому спорті. Коли баталії на шахових дошках були завершені, на юних шахістів чекав сеанс одночасної гри з міжнародним гросмейстером Антоном Коробовим та майстер-клас від головного тренера збірної України з шахів Михайла Бродського. Звісно, не всі з них стануть чемпіонами і гросмейстерами, але... Во-первых, это для общего развития не помешает. Ну, то есть, чем больше детей будет заниматься шахматами, тем лучше и для шахмат, и для детей. Поэтому, я считаю, этот турнир очень важен. Четвертий шаховий турнір у Куп'янську пройшов на високому рівні, відзначили судді та учасники. Усі переможці отримали нагороди та подарунки від народного депутата України Віктора Остапчука. Коли я заробив друге місце, у мене в душі, як і у всіх, таке зірвалося таке чувство, радість дуже велика стала у мене. Турнір понравився, тому що тут можна зустріти дуже багато хороших шахматистів. Ну, жалко тільки, що Анни Ушеніної не було. Так хотілося її побачити. Хороший турнір і по кількості учасників, і по рівню учасників. Хороші хлопці, і сильні. Ну, в общем, отличний турнір. Спасибо всім організаторам, спасибо всім. Мы готовы сегодня сделать турнир еще более масштабным, более интересным, более доступным для детей, для взрослых. Завершилося спортивне свято яскравим концертом. Організатори заходу підготували для учасників шахового турніру та його гостей несподіваний і дуже приємний сюрприз. І навіть не один. Це виступ учасниці телевізійного проєкту «Україна має талант діти» Вікторії Горбунової та зустріч з переможцем телевізійного шоу «Голос діти-2015» Романом Сасанчиним. Край, мій рідний край, пісенний край, та вся я і крута. Я хочу їм побажати, щоб вони йшли вперед, навіть якщо бувають падіння, якщо вони прожують, то треба йти вперед, діставати нові перемоги, ніколи не сумніватися в собі і вірити в себе.